я був звичайним офіцером, да, там займався своїми справами. Успішно, щось неуспішно було. Ну, переважно ми все робили добре і в нас все виходило. За це мене цінували, є багато нагород, є багато там підтверджень. Всі мене знають в специфічних сферах, да, там в СБУ, в ГУРі і так далі. Всі знають, що ми робили. Але зараз я вимушений бути тут, да, і вимушений публічно виправдовуватись за то, за прозвичайну брехню. Тобто ви бачите, ви всі бачите вже ви рік бачите, що просто написали брехню, що я комусь щось повідомив. І я рік доказую, що цього не було. Я повинен знаходити докази, що я цього не робив. Інші докази, хто це, ну, як це відбулося, що це технічні проблеми, це технічна розвідка росіян. І це нічого ніхто не чує. Тому, мабуть, це якась така, знаєте, діагноз нашої країни на сьогоднішній день. Саме з такою реплікою перед судовим засіданням виступає Роман Червінський. Чоловік досі не може зрозуміти, чому вже 2 роки його тримають під вартою. Сьогодні у Кіровоградському райсуді він сидить поруч з адвокатами. Вони висунули клопотання щодо колегіального розгляду кримінального провадження. Щодо потерпілих, то частина подала заяву про розгляд справи без їх участі. Вашим захисником Костянтином Вікторовичем подано клопотання щодо колегіального розгляду. Чи підтримуєте ви це клопотання? Підтримую. Тому що його подали в минулому засіданні. Ми вирішили, що воно через канцелярію подано, я не знав про це. Підтримуєте. Чи бажаєте ви з цього приводу якісь надати пояснення? Ну, надіюсь, що вам буде легше. Ще раз? Надіюсь, буде вам легше. Перша стаття КПК, вона визначає обов'язок суду перейти до колегіального розгляду за клопотанням, за необхідністю, за проханням самого обвинуваченого у випадку, якщо строк передбачений, за який передбачене покарання, визначається понад 10 років. Це кримінальне провадження, воно є політично заангажованим і політично вмотивованим. І підтвердженням цього є особливе ставлення до цього кримінального провадження, зокрема питання щодо визначення підсудності, його розслідувало орган досудового розслідування, який прямо підпорядкований пану Малюку, який чисто і відверто називав мого підзахисного, фактично обвинувачував прямо в вчиненні ним кримінального правопорушення. Я докази цього, шановний суд, долучаю також до свого клопотання, тому що мною, власне, підготовлено аналогічне клопотання до поки що судді Гершку. Я прошу невідкладно передати справу на автоматизований розподіл. Якщо основного суддю переведуть на іншу посаду або він перебуватиме у відпустці, чи будуть інші причини відсутності, то його замінить інший суддя. Якщо запасного судді не буде, а поточний не зможе продовжувати роботу, розгляд справи доведеться починати з самого початку. Це може затягнути процес на роки. В разі, якщо щось станеться, комусь із трійки суддів необхідно буде піти у відпустку або станеться щось інше, і склад суду зміниться, переглядати наново ці обставини буде надзвичайно складно, і це затягне розгляд справи на довгі-довгі роки. Тому я наполягаю на тому, щоб в даному випадку був призначений запасний суддя, і прошу суд задовільнити клопотання, на яке має право мій підзахисник. Ми хочемо вас трошки підкріпити, щоб у вас була спина закрита вашими колегами-суддями, і ви розглядали цю справу, ну, сподіваємось, більш неупереджено, ніж це робилось до цього. Своєю чергою прокурори заперечили клопотання. Якщо звернутися до положень Кримінального процесуального кодексу України, які регулюють це питання, насамперед стаття 31 Кримінального процесуального кодексу України, вона не визначає, що такий склад має бути визначений саме під час здійснення підготовчого судового засідання, а навпаки визначає про те, що судді першої інстанції розгляд здійснюється одноособово. Ви виключно або одноособово можете проводити судовий розгляд, або трійкою від початку і до кінця з урахуванням підготовчого судового засідання. Тому, шановний суд, ще раз повторюся, ви не можете потім в розгляд справи по суті вийти колегіально, тому що ви знову почнете розглядати справу з підготовчого судового засідання. Незмінність складу суду визначена 319-ю, яку прокурор пропускає. Я не знаю, що він пропускає. Нехай пояснить логіку. Як можна розглянути питання про ряд клопотань, провести підготовче судове засідання, визначити питання повернення, закриття і так далі, потім перевзутися, визначити справу на колегіальний розгляд і починати спочатку чи ні?
Заслухавши учасників судового процесу, суддя вийшов на нараду. Згодом оголосив рішення. Клопотання в частині розгляду кримінального провадження колегіально судом відповідає вимогам статті 31 КПК, оскільки Червінський дійсно обвинувається у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого 426.1 частина 5 Кримінального кодексу, за вчинення якого передбачено покарання позбавлення волі більше 10 років, а тому суд вважає, що клопотання в цій частині підлягає задоволенню. Клопотання в частині призначення запасного судді не підлягає задоволенню, оскільки в Кіровоградському районному суді Кіровоградської області мають повноваження здійснювати судочинство лише троє суддів. Отже, суд об'єктивно не має можливості призначити запасного судді, зважаючи на задоволення клопотання про розгляд кримінального провадження колегіальним судом. Матеріали передали до канцелярії Кіровоградського районного суду Кіровоградської області для визначення складу суддів. В цьому суді всього три судді, які мають право розглядати справи, які містять секретні документи. І декілька днів тому ми були в Верховному суді, заявляли клопотання адвокати про те, щоб цю справу було переведено до міста Києва, тому що тут немає саме один із аргументів було те, що в цьому суді немає суддів, які можуть розглядати цю справу, і тому ця справа може там затягуватися і буде розглядатись необ'єктивно. І це також пов'язано там з іншими моментами, з доставкою Романа сюди, з тим, що сюди мають їздити адвокати і все таке. Але, на жаль, Верховний суд, ну, як ми зараз вже бачимо, безпідставно нам відмовив в задоволенні цього клопотання, тому що очевидно, що цей суд, він просто не спроможний розглядати такі складні справи. За годину колегію сформували. Продовжать судове засідання вже завтра. Сьогодні я, тому що я щось говорив правду, да? Завтра хтось інший, післязавтра вони будуть, потім будуть хлопці. І так доберуться до кінця до вас, тому що до кожного квартиру прийдуть і скажуть, що ви в чомусь винні, ви повинні там або це робити, або то.